Вас вітає інформаційний центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Горбанчук. Що ж, наразі говоримо про таке. Пранки у Дніпрі, на що здатні тіктокери заради мільйона переглядів. Про це говоримо сьогодні з Давидом Ігнатовим, пранкером, відомим у Дніпрі, так? Та Максимом Реуцьким, психологом. Я вас вітаю. Що ж, Давиде, почнемо з вас. Розкажіть, скільки ви вже займаєтесь пранкерством? Так, от ми всі бачили цю новину, як ви на Європейській площі нещодавно. У вас був свій спосіб так, вакцинації. Ну, резонансний доволі в Дніпрі. Як давно ви пранкер? Що це таке для вас пранкерство? Що воно вам дає? Ну і, власне, як впливає на ваше життя, наприклад, особисте? Так, можу розказати. Мене звуть Давид. Я займаюся вже другий рік. Ну, я не пранкер, а відеоблогер більше. У мене є і перформанси, і пранки, и просто развлекательные видео. Для меня, ну, это хобби, мне нравится снимать, получаю удовольствие от этого. Что такое пранкерство взагалі? Ну, это розыгрыш, пранк — это розыгрыш. Які види можуть бути от пранки? Можуть бути злі або добрі, благодійні? От розкажіть, які ви робите? Злі і добрі, звісно. Ну, у мене більш добрі, я вважаю. Нікого не обіжаю. Вот, как вы говорили, недавно на Европейской почте поставил палатку. Ну, почему бы и нет? Люди ходят с грустными лицами, правильно? А мы их бесплатно алкоголем, ну, горилкою нашей и салом кормили. Чому ні? А дітей конфетками та чайком. Як люди на це реагували? Та все було здорово, все хорошо реагували. Ну, приїхали поліцмени і закрили нас. Ну, нічого. На, бачите, по новинах розлетілося. Це розлетілося, це хорошо, то для мене піар, а там було сказано, я там дебошир, наливав дітям алкоголь. Ну, такого не було. Я ж говорю, добрі відоси знімаємо. Все всім подобається. Тобто алкоголь був лише 18+. Алкоголь лише 18+, паспорт. Якщо не мав паспорта, ми тебе не наливаємо. Якщо є паспорт, ну, і ти показуєш, що тебе 18, звісно, нальємо. Чому б і ні? Які ще у вас були пранки останнім часом? Останнім часом? Угу. Які розлетілися по новостним паблікам? Ну, не тільки, або ж тільки. Ну, вчора я знімав, переоделся в образ бабушки і просто дуже розлікав людей. Танцював там. Як ви себе відчуваєте в образі бабусі, наприклад? Ну, круто. Ну, мені подобається, коли на мене звертають увагу. Мені подобається, коли зі мною фотографуються, мене узнають. Подобається дарити людям добро. Ну, улыбку на лице. У нас в стране просто все, ну, все реально злые. Из вот этих всех моментов с нашим коронавирусом. И почему бы нет? Почему бы не повеселить народ? Якщо говорити за фінансову сторону, так, пранкерства, скільки ви витрачаєте коштів на все і скільки заробляєте цим? Я витрачу 50% свого заробітку. Кожен місяць. Та реклама. Ну, реклама не завжди, тому що потрібно правильно купити. Ну, а так, апаратура, там, аренда апаратури, купити щось нове, образи, грим, там, палатку ту же саму потрібно було орендувати, зробити вивіску, стенд, ну, плакат, ну, багато грошей уходить. 50%. А то, що я заробляю, то все одно я вкладаю в контент. Яка максимальна кількість переглядів на відео у вас була? 10 мільйонів. 10 мільйонів. Да. І скільки грошей можна заробити на 10 мільйонах? Можна заробити, зараз почитаємо, 10 тисяч доларів. Угу. Да. Ось така сума. Ну, я не заробляв, мені відео заблокували, нічого не заробляв. Ага, тобто це і заблокував вам YouTube чи? YouTube заблокував, так. Да. YouTube. Угу. Да. Добре, добре, така цікава тема. Скажіть, конкуренція в Дніпрі велика серед пранкерства, тік-ток, відео? В Дніпрі у нас є ребята, знімають там якісь, я їх, чесно, лично не знаю. В Україні конкуренції нету, а в Дніпрі можна навіть не розмовляти. Ну, я не говорю, що я там топовий, один із топових. Я просто орієнтуюсь і стараюсь, як в Москві, як в Росії. Росія, звісно, делает
Очень крутые видосы. Америка, Россия, да. С точки зору контенту. Контенту, да, очень круто. Скажіть, на що ви здатні заради, наприклад, мільйона переглядів? Та ну намного, намного. Пригнуть з моста могу, ну я ж говорив уже. Почему бы и нет? А ну, чи це небезпечно для життя? Ну, понятно, что это не очень безопасно, но подготовиться, там, спасателей взять, можна ж заплатить, да, скорую тоже, частную. У вас було відео там, де так ви себе підпалили. Да. А тут виникає питання, а ваша аудиторія, так, це який приблизно вік? 18-24. Тобто це переважно молодь. Чи не боїтеся ви те, що вони будуть за вами повторювати і теж, наприклад, ризикувати життям? Да, да. Тут чи ви якось агітуєте, що не повторяєте за мною? Агітую. Ні, ну я говорю, типу, щоб за мною не повторяли, звісно ж, тому що ну, це ну, небезпечно, це опасно для життя. Я так розумію, мої підписники, ну, не знають, що це все ради відео, ради просмотрів. Я смотрел, я ж взяв теж це відео у другого блогера. И если бы я был просто обычным пользователем, смотрел контент, я бы не повторил такое. А то, так как я являюсь видеоблогером, почему бы не повторить такое? Яка у вас ціль, мета, місія? Місія – ну, набрати мільйон підписників. Ще я займаюся благотворительністю і ну, просто немного у мене виходить допомогти діткам, там, приютам, собачкам. І бывает, я закидываю в сторис, там, репост помощи, да, ну, никто не переходит, никому не интересно. А вот как я себя подпаливаю, поджог, да, интересно. Ага, такая статистика. То-то-то, люди да, никак да. Не реагируют не, на не реагируют. Допомогу. А если я набираю чуть больше аудитории, там, с каждым месяцем у меня там больше подписчиков растет, и я там, допустим, сделаю какой-то репост, делаю репост, там деткам мы помогаем детские дома, то какой-то актив есть, ну, переходы, мне пишут, спасибо, все здорово. А если у меня будет миллион подписчиков, я вообще могу там помогать прям колоссально. И агитировать других видеоблогеров, чтобы тоже помогали. Правильно? Почему бы нет? Власне, запитати так, чому люди більше реагують на небезпечні такі відео, ми можемо запитати, у нас тут є психолог Максим Рауцький, відомий у Дніпрі. Максиме, чому ж людям більше подобається, чому більше торкає, коли хтось себе підпалює, пригає з мосту, такі? На жаль, люди обожнюють екстремальні відосики, залишаючись у безпеці і комфорті. Тобто так влаштована людина. Екстремальні відчуття, але сам, щоб бути безпечений повністю і не мати жодних проблем там, зі здоров'ям і так далі. Тобто ми дійсно ведемося на негативну інформацію або небезпечну, тому що вона більш емоційно вражає нас. Тобто вражати, в принципі, це один з критеріїв діяльності пранкерів, так? І це ну, дійсно справляє враження тих, хто дивиться. Заради цього вони готові дивитися знову і знову, замовляти нові відео. Тобто є така система підживлення цього бізнесу. Чи таке виникає питання, чи з'явилося, наприклад, пранкерство тільки зараз, минулі роки? Адже мені здається, що воно було завжди тільки в інакшій формі. Так? От завжди були люди, які хотіли виділитися, які там хотіли повеселити людей інших, просто це не знімали на відео, просто це було в якійсь іншій формі. От що ви скажете з приводу цього? Це було завжди. Там телефонне хуліганство, усім відоме нам з 80-х років, коли кого би телефону можна було набирати там рандомні номери і комусь там щось розповідати. Тобто це було завжди. Ну, при дворах середньовічних монархів і правителів Сходу були жартуни, які оселили там публіку, гостей. Там інколи приколювалися навіть з вельможних осіб, щоб показувати їм, наскільки вони там у своїх справах там не щирі. Річ у тому, що той, хто жартує, там, він фактично веселить людей, правильно, а по-друге, він перевіряє інтелект того, над ким жартує. Тобто почуття гумору – це риса інтелекту. І те, як ми сприймаємо розіграші і гумор, тобто фактично Давид тестує суспільство на почуття гумору. А гумор – це зараз в епоху глобальних стресів, коронавірусу, це, в принципі, досить суттєві ліки від страху, від стресу, від осінньої погоди, астенії, поганого настрою. Тобто я вважаю, що в багатьох пранках є цікаві речі. Мені часто телефонують пранкери.
з моєю професією. Правда, вони не дуже розуміють специфіку діяльності, тому інколи там намагаються задавати якісь дуже смішні питання з точки зору моєї професії. Я їх дуже швидко переадресовую до того, хто дасть їм більше такі відповіді, і може навіть більш такі суттєві. Але стабільно пару раз на місяць там трапляються такі пранкові телефонні дзвінки до мене. Ну, я спілкуюся з задоволенням. Там з них теж трошки так сміюся. Ось так, то виходить такий взаємний розіграш. Чому пранкерство стає доволі популярним? Так от молодь намагається ще в школярі також створювати свій контент, набирати підписників? Ну, є різні пранки. Є важкий пранк, тобто він розрахований на те, щоб дійсно сильно вразити, тобто провокувати сльози, гнів, агресію. Тобто від нього там інколи два кроки до булінгу, інших там не дуже гарних речей. Є нормальний легкий пранк для того, щоб було весело всій компанії, того, щоб, скажімо так, підняти настрій, пожартувати над кимось, тобто, але не дуже, скажімо так, не зі злістю це зробити, а просто для того, щоб звеселити людину. Просто вас переб'ю буквально нещодавно про дівчину, так, яка в області свого кота годувала пивом заради відео, заради переглядів. Ну, це, до речі, зараз 3 роки ув'язнення. Знущання над тваринами. До речі, це за стаття. От ви такого не робите. А, ні, ну це дуже погано. Ну це здоровий глузд, Давид сам сказав, що це той самий тяжкий пранк, так? Це ж не пранк, так це не пранк. Це фактично знущання. Так, от бред. Це кримінальна відповідальність. Ну зараз білборди висять всім містом. Про це. Тобто, це не пранк, це знущання над твариною. Як батькам тут захистити своїх дітей, аби вони сприймали такий контент, як просто розважальний, там, наприклад, реагували, коли там є примітка, не повторюйте, це небезпечно для життя. Так це вже від ребенка залежить, я вважаю. Я ж теж от, по телевізору смотрел, там і всякі передачі були різні, там, ну не буду озвучувати канали. В общем, теж були пранки, розіграші, я смотрел, но я ж розумів, що такого робити не можна. Такого робити не можна. І потім, вже коли зі часом став відеоблогером, то почему я это делаю? Для того, чтобы... У меня есть цель. Если бы не было цели, я бы был обычным пользователем, говорю, что я бы ничего не снимал. Но я и понимаю, что снимать нельзя. Это уже от ребенка зависит, а не от родителей. Що ви скажете? Дивіться, чимало кумирів роблять ризиковані речі. Знімаються в ризикованих екстремальних проєктах, роблять екстремальні трюки, інколи навіть самостійно. Тут насправді є така штука про соціальну відповідальність, що Давид каже, що цього не варто робити, так? Ну, не зробить він, зробить хтось інший. Все одно цю продукцію хтось побачить. І знову ж таки, якщо ви спілкуєтеся зі своїми дітьми, там, які мають кумирів, там, пранкерів або відеоблогерів, просто кажіть їм, що дійсно, по-перше, вчиняй з іншими людьми так само, як хочеш, щоб вчиняли з тобою. От як би ти почувався після такого розіграшу, так? Ну, дійсно. А по-друге, ну, забороняти не можна, бо підлітки не сприймають заборону і слово «не можна» взагалі, так само, як і діти. Але просто зважуй якісь можливості і консультуйся з дорослими, якщо хочеш повторити щось небезпечне або екстремальне. Тобто ми це не зупинимо, це світова тенденція. Але знову ж таки, попереджати, що не варто це робити самому, так без підготовки, без спорядження, без страховки. Ну що ж, зараз, на жаль, нові герої, нові персонажі, відеоблогери, пранкери, так, зірки Тік-Току – це прикмети часу. Давиде, які плануєте наступні пранки влаштовувати? Та я зачем афіширую? Чи ми на які теми? Ми ж хочемо ексклюзиву. Ну, я не знаю, ну, воно все приходить. Я хочу зняти одне відео, а потім розумію, я цього не буду знімати, буду знімати друге. Воно все так швидко. От з палаткою я знімав, я за день підготувався, думаю, о, треба зробити все. Почому би ні? Я навіть не підготовлювався нічого, не готувався. Скажіть, будь ласка, тут ще таке питання, як часто ви стикаєтесь з агресією під час пранку, яку ви знімаєте, який відбувається, чи є агресивні люди, які не сприймають таке мистецтво? Є, так, да, звісно, є. Ну, я ухожу від конфлікту і все. Далі не задіваю. Понимаю, що краще не треба, краще не стоїть. Ось так. Максиме, як ви порадите? Завжди є люди без почуття гумору. Ну, наш соціум насправді дуже емоційно пригнічений, відповідно більш агресивний. Ну, це правда. Тобто, фактично, багато людей вже знаходяться у стані перед атакуючої поведінки. Їм там треба лише найменший стимул і буде бурхлива негативна реакція. Тобто, ну, пранкерам треба мати гарну емпатію, відчуття, з ким можна, а з ким не варто жартувати.
Бо може бути дійсно негативна реакція, пряма агресія. Є таке, звісно. Тобто да. емоційно треба бути чутливим. Да, тобто, да, або... Воно само виробатується. Ну це вже як шосте почуття. Да. Звірений інстинкт, скажімо так, в гарному могу контексті. Можу підійти комусь, можу підійти, звісно. Ну так, здаліка одразу я фіксую, віжу. Давид, хотілося б, щоб ви звернулись так до молоді, до вашої аудиторії, і нагадали ще раз, що деякий контент, який виглядає або справді який так небезпечний для життя, що це лише контент, і, наприклад, повторювати не варто, що це лише жарти. Ну, будь ласка, зверніться. Дорогі мої співвітчизники, дорогі мої підписники. Друзья и зрители этого чудесного телеканала. В общем, с вами Дэвид Пранк. Не нужно повторять то, что делаю я. Это все я делаю в качестве, в целях, в юмористических целях. Я веселю народ. У меня есть цель. Я хочу набрать 1 000 000 подписчиков. Мне нравится, что вы меня смотрите. Повторять за мной не нужно. Если ты хочешь что-то снимать, снимай, как ты в школу ходишь. Лучше учиться, слушать маму и найти хорошую работу. То, что делаю я, делать не нужно. Вот так. Дякую. Максиме, і від вас підсумки нашої теми сьогоднішньої хотілося б буквально коротко почути. Ну, пранк і відеоблогінг – це прикмети сучасності, бо нас чекають, на жаль, ще нові локдауни, судячи з реальності. Тобто, на жаль, мистецтво в соцмережах, яке набуває такого от дивного вигляду, ну, воно буде розвиватися надалі. Але, будь ласка, виходьте в реальність, там теж цікаво, спілкуються живі люди. Навіть з пранкером можна, ну, спілкуватися вживу. На Європейській площі, наприклад. Так, да. Дивитися, отримувати позитивні враження, ну, доки це можливо, скажімо так. Подивимось. Будь ласка, всім гарної осені, чудових кольорів, ну і приємних вражень від проєктів Давида. Да. З такі позитивні ноті ми закінчуємо нашу прес-конференцію. Я нагадаю про феномен пранкерства, так, на що тіктокери здатні заради 1 000 000 переглядів. Ми говорили з Давидом Ігнатовим, пранкером, відомим у Дніпрі, та Максимом Рилуцьким, психологом. Дякуємо, що були з нами. Мене звати Анна Гребенчук. Побачимося незабаром.